Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаю. Слава Україні. Доброго ранку, Ігорю. Розкажіть, героям яка нині слава. Розкажіть, яка нині ситуація на фронті. Ігорю, на Авдіївському напрямку українські воїни відбили 25 атак російських окупантів. В районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське, Невельське, Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога. В районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки та Урожайного Донецької області, де ворог 38 разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку Сили оборони України відбили одну атаку противника. В районі східніше Роботиного Запорізької області. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили дві атаки противника. В районах населених пунктів Синьківка та Табаєвка Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 12 атак противника. В районах населених пунктів Терни, Ямполівка Донецької області та Білогорівка Луганської області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 9 атак противника. В районах населених пунктів Іванівське та Кліщіївка Донецької області. На Херсонському напрямку, попри значні втрати, російські загарбники не полишають спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив 4 безуспішних штурми позицій наших військ на лівобережжі Дніпра. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці. Виснажують ворога вздовж цієї фронту. Протягом минулої доби загалом відбулось 99 бойових зіткнень. Російські загарбники завдали 10 ракетних та 105 авіаційних ударів. Здійснили 163 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, церква, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури. Ігорю. Пане Андрію, що відомо про втрати російських окупантів, які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що минула? Ігорю, щойно стало відомо, що Збройні сили України завдали ракетного удару по скупченню російських військ в Оленівці Донецької області за допомогою українських реактивних систем залпового вогню. За попередніми даними, втрати ворога внаслідок удару 19 загиблих російських окупантів, зокрема заступник командира російського військового підрозділу, та 12 поранених загарбників, зокрема командир цього підрозділу. Протягом минулої доби підрозділи Збройних сил України вразили 10 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки. Пункт управління – 4 артилерійських засоби, 1 засіб протиповітряної оборони, 2 станції радіоелектронної боротьби, а також іншу важливу ціль російських окупантів. Загалом минулої доби загальні втрати противника склали 1150 російських загарбників, 23 танки, 44 бойових броньованих машини, 41 артилерійська система, 2 засоби протиповітряної оборони, 15 дронів оперативно-тактичного рівня, 40 автомобілів та 7 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні сили України! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! З нами на зв'язку був речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов про ситуацію на фронті.